Ганна Панасівна переглядає родинні фото. На них є і батьки жінки, які у 33-му померли від голоду. Ця людина вимерла. За їжу тоді у родині був комбікорм для коней. Його передавав рідний дядько, який працював на конюшні, говорить пані Ганна. Чавун такий, чавун. На коло таке ріденьке. І то ми трохи питалися. Було страшно йти селом, каже Ганна Панасівна. Чи не щодня у кожній хаті хтось помирав від голоду. Ті голодні, тут буде яму копати. А так одне сина крали, що там прикидали, кажуть, і лісі видно. Мама постійно розповідала про Голодомор і те, як важко жили, каже донька Ганни Панасівни, пані Євдокія. Баба тільки розказувала, що вони їли, що хто їх спасав, що і бур'ян всякий рвали, і щерицю варили. І баба, ой, купіть, щоб було те, щоб мене є страх, щоб не голодували. Ну це, слава Богу, ще поки ворушимося, то огороди обробляємо, то і кусок хліба маємо, а там вже ж старі. Нині у будинку пані Гани живуть 5 поколінь, серед них і праправнучка Аміна. Страх не мати хліба на столі був і у його матері, розповідає житель Ротмістрівки Володимир Бірюков. Це їй було 21. Вижили вони тільки тому, їхня сім'я, що зарізали цю коровку, засолили її. Серед спогадів про Голодомор у Володимира Федоровича – ось цей інструмент. Із ним у 32-му році до його матері прийшли забирати зерно. Пробивали стіни ним землю, ходили по свіжих таких, де свіжа земля копана. От вони шукали оцим голодом. Нагадує про Голодомор у селі ось цей хрест. Його пан Володимир встановив у пам'ять про своїх родичів та усіх померлих від голоду. Людей померло дуже багато. В нас же був районний центр, Ротмістрівський район. От. І район знаходився вон там. І було приховування кількості померлих людей. Вікторія Гончарук, Олександр Кулих. Новини на Суспільному. Черкащина.